На законодавчому рівні має бути зобов'язання з боку Нацради з питань телебачення і радіомовлення створювати продукти на українському телебаченні, незалежно від того, це приватний канал чи державний, має бути зобов'язання. Квотне зобов'язання. Це має бути ухвалено в стінах Верховної Ради. Другий пункт. Володимир Зеленський оголосив, що це буде рік масштабної антипропаганди. Поки що в ракурсі з червня місяця телевізійних програм, створених паном Зеленським і його компанією, це програма, яка розповідає про звитяги пана Зеленського за попередні місяці, веде її росіянин Валерій Житков. Це аналог програми «Москва, Кремль, Путін» нині зараз в Україні. Подивіться, друзі, це треш ще той. Третій момент, про який мені хочеться сказати, це блогери, які ще не знайшли в собі сміливості, також журналісти, які ще не знайшли в собі сміливості створювати продукт на кшталт нашого, але в іншому ключі. Можливо, не так дорого, бо цей продукт досить дорогий, він коштує кілька тисяч доларів один випуск. Таким чином, якщо, наприклад, ти або Айдер, або там, не знаю, Таня Даниленко, або ще хтось, якого я ще не бачила, там зайдуть в ефір, сядуть перед камерою і будуть говорити про те, що набрехали про нас минулий тиждень, а будуть говорити правду про Україну. Таким чином, мені здається, що цього відео стане більше, і обсяг глядачів, які будуть натрапляти його повсюди через масштабні поширення, стане більшим. Але, безумовно, я все ж таки схиляюся до державного рівня. У нас поки законодавчо щось не заборониш так само, як і не заохотиш, не зобов'яжеш. Тобто тільки зобов'язання може гарантувати нам вплив. І, безумовно, голосування за кошти, які мають бути виділені, не знаю, чи буде існувати Міністерство інформаційної політики, але впевнена, що буде, з огляду на те, що Зеленський обрав цю стратегію. Тому заохотити грошима, створювати подібні продукти, і, зокрема, на каналі дочірній до Зеленського 1+1. Там немає жодного продукту, який розповідає про антипропаганду. Жодного. Тому карти в руки.